Hey guys, мене звати Христина, і на моєму каналі переважна більшість відео про те, як отримати візу Quiet, візу в Канаду українцям у 2022 році, як підготуватися та приїхати до Канади. Але я вирішила, що періодично буду з вами ділитися інформацією стосовно інших країн, тією інформацією, якою я відповідно володію. Переважна більшість цих країн будуть англомовні. Отож, в цьому відео говоримо про США і як в 2022 році потрапити українцю туди без візи, згідно з офіційною інформацією. Перевірте підписку на канал, подзвоніть дзвіночок для того, щоб швидко дізнаватися про нові відео на каналі, які зараз, до речі, виходять 3 рази на тиждень мінімум. А ми почнемо. І так, уряд США наприкінці квітня 2022 року анонсував програму, яка називається «Uniting for Ukraine», тобто в перекладі «Єднання заради України» для українських біженців, які постраждали від російського вторгнення. Ця програма дає змогу отримати гуманітарний пароль, тобто дозвіл без вклеювання візи в ваш закордонний паспорт, і цей дозвіл дає змогу знаходитись в країні до 2 років. По-перше, поговоримо більш детально, що таке гуманітарний пароль. По факту, це терміновий дозвіл на в'їзд в країну та дозвіл на легальне перебування в країні протягом 2 років для громадян, які не мають візи США. Цей дозвіл надається, якщо в країні громадянина, який подається на отримання цього паролю гуманітарного, відбувається якась надзвичайна ситуація по типу війни. А також зроблю акцент на тому, що цей дозвіл видають лише тим, в кого немає вклеєної візи США. Згідно з офіційною інформацією, ви маєте змогу і маєте право скористатися даною програмою, якщо ви проживали на території України до 11 лютого 2022 року. Ви є громадянином України з чинним закордонним паспортом. Ви є близьким членом родини громадянина України, чоловіком або дружиною, громадянським партнером або неодруженою дитиною вікою до 21 року. Ви маєте спонсора в США, який зобов'язується взяти повну фінансову відповідальність за вас. Ви маєте підтвердження вакцини, які вимагає уряд США. Також ви повинні підтвердити наявність вакцинації проти кору, поліомиеліту та COVID-19. Винятком є алергічні реакції на компоненти. Якщо ви не можете підтвердити наявність вакцинації або ви ніколи не вакцинувалися, вам буде дозволено вакцинуватися на протязі 14 днів в середині США по прибутті. За цією програмою діти до 18 років повинні подорожувати лише зі своїми батьками або законними опікунами. Тепер поговоримо про те, які вимоги є саме до спонсора. Спонсор повинен мати законний статус на території США. Спонсор повинен довести свою фінансову здатність приймати людей з України за цією програмою. А також спонсор повинен зобов'язатись протягом 2 років допомагати людині або сім'ї з України, яких він спонсорує. А саме, забезпечити безпечним житлом та предметами першої необхідності. Допомагати в оформленні документів, наприклад, отримати дозвіл на роботу, сприянню в отриманні медичного обслуговування тощо. Перед тим, як заповнювати заявку спонсору, необхідно розрахувати свій дохід на цьому ресурсі. Якщо спонсор не відповідає фінансовим вимогам даної програми, він може залучити додаткову людину, яка буде додатковим спонсором. Як запросити гуманітарний пароль в США? По-перше, ваш спонсор повинен заповнити форму I-134 на всіх учасників програми, яких він погодився спонсорувати. Додати відповідно свої фінансові документи. Це може бути довідка з роботи, податкова декларація, виписка з банку за останні 12 місяців або виписка про оцінку майна, довідка про оцінку майна. Дану форму розглядають, перевіряють спонсора і якщо не матимуть жодних питань, то схвалюють. Спонсор може заповнити форму на цьому сайті, який ви бачите на екрані. Другий крок. Після схвалення форми учаснику програми прийде лист про схвалення спонсора та інструкції, яким чином необхідно буде підтвердити дані про себе.
Учасник програми повинен буде заповнити форму про себе і підтвердити наявність вакцинації. Крок третій. Після того, як учасник заповнив дані про себе та підтвердив свою вакцинацію, його справа розглядатиметься далі. Після схвалення надійде дозвіл на поїздку в електронному виді на ту електронну адресу, яку ви вказали попередньо. Після отримання дозвілу на в'їзд по гуманітарному паролю у вас буде лише 90 днів на в'їзд до США. Також, по прибуттю в США, протягом 14 днів ви повинні пройти тест на туберкульоз і вакцинуватися тими вакцинами, яких у вас відповідно немає. Документи, які потрібні для даної програми. По-перше, це закордонний паспорт. Для дорослих він обов'язковий. Для дітей діти можуть мати або свій закордонний паспорт індивідуальний, або бути вписаними в закордонний паспорт батьків. Далі вам потрібні свідоцтва про народження дітей та шлюб. Але я би на всякий випадок підготувала би всі свідоцтва, які ви маєте. Це і свідоцтва про розлучення, і ваші особисті свідоцтва про народження, і таке інше. Далі докази того, що ви знаходились в Україні до 11 лютого 2022 року. Які саме це докази, вам при заповненні заявки пришлють цю інформацію на вашу електронну адресу, як я вже казала раніше. І далі це мати підтвердження вакцинації. Підтвердження вакцинації ви можете взяти з нашого додатку «Дія». Його звідти можна скачати в PDF-форматі замість того, щоб відвідувати вашого сімейного лікаря. Гуманітарний пароль дійсний на протязі 2 років. І він надає право на легальне проживання на території США до 2 років, можливість подати на дозвіл на роботу або дозвіл на навчання, отримати допомогу насамперед від спонсора у вигляді безкоштовного житла, речей першої необхідності тощо. Після закінчення 2 років ви повинні залишити країну. Також гуманітарний пароль анулюється, якщо ви залишаєте країну на протязі цих 2 років без попереднього дозволу. Ставте лайк цьому відео для того, щоб я розуміла, чи актуальна вам інформація про США та інші країни. І напишіть в коментарях, чи була ця інформація цікавою. А далі я відповім на декілька самих популярних запитів по даній програмі. Перше питання, якщо я маю тимчасовий захист в Європі, чи відмовлять мені в гуманітарному паролі до США? Звісно, офіційної інформації такого роду немає, але я знаю 3 сім'ї, яким відмовили саме через це. Адже по цій програмі США готова прийняти лише 100 тисяч українців. І на відміну від Канади, якщо порівнювати, то Канада більше зацікавлена в нових громадянинах. І вже на візу до Канади подалося більше 400 людей. І Канада на цьому зупинятися не планує. То в США є чіткий ліміт. Якщо порівнювати США і Канаду, то США це дійсно більше про тимчасовий захист, на відміну від Канади, яка більше про подальшу імміграцію. А чому Канаді так сильно потрібні іммігранти і іммігранти з України також, ми з вами вже говорили в короткому попередньому відео. Я залишу посилання на нього в описі. Друге питання. Якщо є можливість обирати і є можливість податися на туристичну візу до США або на гуманітарний пароль, що обрати? На це питання досить важко відповісти, адже я не знаю ваших майбутніх планів стосовно легалізації в США. Чи тимчасово ви хочете знаходитись, чи просто ви хочете отримати туристичну візу, щоб в подальшому просто приїжджати до США, або ви хочете іммігрувати туди і працювати. На мою думку, краще отримувати туристичну візу, адже по ній в подальшому буде легше іммігрувати, ніж по гуманітарному паролю. Звісно, це якщо ви знаходитесь, наприклад, в Європі, знаходитесь в захисті. Якщо ви знаходитесь в Україні, то, звісно, це гуманітарний пароль, тому що по ньому ви зможете виїхати значно швидше. У мене на цьому по США все. Діліться цим відео в своїх соцмережах. Я дякую кожному з вас за підтримку мого каналу в розвитку та за теплі слова, які ви залишаєте в коментарях. Дякую за перегляд і побачимось в наступних відео.